Я українка, люблю цю землю. Оці простори голубі, я українка, вклонюсь до земно, терпляча матінко тобі. Це дійсно українка. Це дійсно українка, вона любить свою батьківщину. Вона любить своє село, де вона народилася. Це Красилівка з Київської області. Тетяна Васильівна закінчила Красилівську середню школу. Поступила до Київського енергетичного технікуму, після закінчення якого працювала інженером Райсільгоспенерго. Тоді знову в Жашківському районі працювала уже на майстером-диспетчером Жашківського управління по експлуатації газового господарства. Нині вона в нас домогосподарка. Вона друкувалася в газеті «Наші Жашківщині», друкувалася в сільських обріях, «Молодь Черкащини». Має 4 добірки. 3 поетичні, «Родинне дерево», «Україно, будь благословенна», «Стежка до мами», прозову збірку «Шлях до джерела» – це остання збірка. І 2 збірки пісень – це «Лебедине крило» і «Прилетіла ластівка» разом з Володимиром Гребенюком. Це в них такий дует. Перший вірш ось у цій книжечці «Помолюсь за село», про село. Коли я поступила в Київ на навчання, а чому я попала в енергетику, два слова вам скажу. Тоже з маминих слів, бо мама сказала, я була третя в родині найменша, і мама сказала, Боже, якось у людей діти в гуртожитках живуть, а це Любі квартиру наймаємо. Толя прийшов з армії, ось мій брат. І ще як ти поступиш десь так, щоб треба було наймати квартиру, ми не витримаємо, бо вони якраз будувалися. І я подумала, найперше треба гуртожиток. Ніхто в Київ мене той не віз, як я вже через роки возила свою дитину і тримала за руку, бо боялася, щоб вона не загубилася. Сама я приїхала в Київ, в станції якраз 14-й автобус йшов, куди він йшов, я не знала. Я сіла з краю в край, приїхала, і там було довідкове бюро. Я запитала, чи є тут якийсь навчальний заклад середнього варіанту. Да, є тут енергетичний технікум. А там є гуртожиток? Да, там дуже здоровий гуртожиток. Оце й привело мене. І так, ви розумієте, яку я отримала освіту. От, але там же, так як із шкільних років я писала твори, вірші не писала в школі, це було рідко, а твори писала на вільну тему, дуже любила, і вони перемагали на конкурсах. І там почала я писати вже вірші, бо дуже за селом скучала, за батьками. І зараз я, коли заходжу в друкарню, і мені там, де газети наші випускаються, і пахне фарбою, то це для мене найкращий запах. Я завжди казала своєму чоловіку, якби отак якось вернутися трошечки назад, я б до цієї журналістики дійшла поповзом. А він говорить, за твою правду ти б так страдала, яка і так за неї страдаю. Я цю правду несу, багато хто не розуміє, бо не кожному подобається правда. Але от так я створена, що я цю правду несла, несу і донесу до кінця. І я хочу сказати вам, що я вдячна долі, бо все те, що я мріяла, збулося. Хоча я другий раз думаю, Боже, якось так гляну на другу людину, як їй легко, от усе вона проходить і так. А мені кожен раз оці підйоми і спуски, а потім подумаю, Господи, та він же мені все дав те, що я хотіла. І сім'ю, і дитиночку, і внуків талановитих, і батьків, прожили вони трошечки вік, і друзів отут таких, і книги я ці випускаю так само, як журналіст. Як би там не було, для мене духовне значно вище, ніж матеріально. Коли ми приїхали в Жашків, я вперше понесла вірші в газету. І там були, вже хто старший пам'ятає, Володимир Якович Кравченко, потім Ішко Сергій. В общем, усі такі старожили і Власюк. А я прийшла, мені було 20 і чуть-чуть, да? Я ще піднімаю сходами, і пахне фарба. І це мені, Боже, фарба, що друкують книжки. Сижу. І всі так мене гарненько сприйняли, посміхаються, бо прийшла молоденька. А Власюк сидів дуже серйозний. І каже, я прочитала село моє, отут його вам не прочитала, але в ньому вся моя душа шорвалася від асфальту в село, і я все время хотіла. А він же сільський, він встав і каже, уже кожне щось сказало, а він тоді говорить, да, ну, в общем, так тут же похвала така була скупа. Але він каже, я вас прошу, він відчуває і знає, що в мене освіти цієї нема, що я пишу навпрошки від серця. Да? Він каже, пересівайте, напишете 10, виберіть одну. Я запам'ятала, ви розумієте? Я і зараз оце їх напишу, а потім так мені шкода буває, але я тако сиджу і викинула. Отбираю тако тільки сіль, а вже готуючи до книжки, і ще отбираю. Тому що оце Власюкові слова. У кожного мама найкраща. Я завжди нашого голову міста, коли він таки перший раз вийшов на сцену, і він сказав про маму, і він відкрив шлях до його серця. Розумієте, так як
Багато є чого, що ми от почуємо, а, ця людина моя. То я сказав, той, хто маму свою поважає, уже не може бути поганою людиною ніколи. Я дуже уважно слухав Тетяну Васильівну, і вона дійсно, правильно Валентина Іванівна каже, що це той енерджайзер, що кажуть так, згусток енергії, яка може захопити, відволікти від буденних справ і підняти десь на височинь нашого буття. От такі високі слова, але це дійсно так. Чому? Тому що з поезією, знаєте, до певного часу я сприймав, ну, може тільки рифма і все. Це я так думав. Але дійсно, що має в поезії? Там душа, і вже Тетяна Васильівна каже, що для нас, як завжди, ведеться, що первинне, що вторинне. То душа в людини. І ті, хто заробив якісь там, можливо, скарби, багато грошей заробив, все-таки думає, а що мені ті скарби, коли я з собою їх не заберу? Я заберу з собою пам'ять про людей. Ми ж робимо висновок з досвіду. Люди не пам'ятають, да, була багата людина, багатюща була. А що він залишив після себе? Щось побудував, чи він щось створив? Чи він музику, чи поезію, чи ну те, що запам'ятається на віки людям. Ну, от і я десь до того дозріваю, що дійсно у тих стрічках віршів не тільки рифма, а потрібно знайти такі слова, які би людям донесли якусь ідею, якісь думки, і саме запали в душу і до чогось покликали на якісь звершення, на якісь дії. Покликали, оце дуже таке непросте завдання, тому що не кожна людина обдарована цим. Я знаю, що в людей талант є, в кожної людини, тільки його треба знайти, от копати. Це от Тетяна Васильівна саме є, і енергії є, і талант є, і він втілюється в життя. Я гордий, що в нашій Жашківщині є, і я впевнений, будуть люди талановиті. Вона співучі, творчі. І на рахунок поезії, на рахунок музики, на рахунок танців, на рахунок кіно. Ну дійсно, саме начебто наша земля вся десь всередині щось народжує цих людей, задає в генетиці наших людей. І мені це дуже приємно чути, що вихідці, які досягли висот, все-таки є з Жашківщини. Тетяна Васильівна, я щиро вітаю вас із днем народження. Мені дуже приємно, що все-таки... Незважаючи на ті, як ви розповідали біографію, на ті сторінки життя, де вам доводилось пережити, а це, я думаю, не постійно ви були і ситі, щоб у вас було що їсти, не постійно ви були в теплі десь і в таких умовах, в яким би нічого і не заважало творити. Ви змушені були навчатися, змушені були заробляти копійку на життя, такий був час. Але все рівно, те, як ви кажете, духовне перемогло, і ви сьогодні маєте змогу цим займатися. Я щиро бажаю вам міцної сили духу, завжди бажаю для того, щоб подолати будь-які негаразди, а дивлячись на вашу енергію, то вам це вдається. Така родина. Це вдається. Та родина, ось оця родина, так, вони всі вас підтримують. Жашківська родина, так. Красилівська родина і Україна. Тому, щоб той батарейки, акумулятор ніколи у вас не сідав, щоб він завжди підзаряджався, а підзаряджався це як обмін, взаємообіг речовин в природі. Да. Ви створили, витратили енергію, воно до вас повернулося, ну і ось все це воно так все. Є разом. Тому я саме цього вас бажаю. Ну, тоді всі хвороби будуть боятися вас обходити стороною, ну, а Жашківщина буде дякувати за вашу творчу майстерність і творчу наснагу. Тому ось оцей букет я вам вручаю, щоб вас завжди була радість. Не більше. Ну, а це вже на 17. Цілуємося. Так. Хочу подарувати йому такий наш Жашківська міська територіальна громада. Тут Покрова зображена. Я не став нічого міняти, тому що Покрова це була в нашому Жашківському районі було, коли Жашківський район вже знівелювався, так би мовити, став Уманський. Але все рівно я не захотів міняти. Покрова то є... Святе, вона оберігала козацтво завжди. І я все-таки дав рекомендацію і наполіг на тому, щоб зберегти і прапор, який є бувшого минулого району, і так, що в нас зараз над нашою громадою все є Покрова. Ну і хочу, щоб у вас от був отаке от зображення Покрови. Так. І от ця книжечка –
Це не тільки моїй мамусі. Вона мала такий, я не сказав, великий успіх. Ну, багато кому вона дуже сподобалася, бо всім матерям вона присвячена. І тут перші мої ці спроби пера, і тут мій біль, і тут моя радість, і тут і все. Найкращий у світі мамочці з любов'ю. Світи нам, матінко, світи. У світі тепло так і затишно з тобою. Від автора і доньки Іваненко Тетяни і Альмужна тут же. 27.06.60. Оця мрія моя збулася, дякуючи усім моїм творчим друзям, ще тоді був якраз найперший Володимир Якович, Крамаренко, і ми все це говорили, і вже ця книжечка, він зробив так, що мамині листи, мамині мої, а потім вже щось ця книжечка ніби була зовсім уже готова до друку, ну щось мені підказало, що чогось ще в ній нема. І от ми поїхали в село і пішли до батьків Сережі мого, він теж красилівчанин, пішли, і я взяла старий альбом і листаю. І знаходжу таку фотографію, вона була тут, був мій батько молодий. Так, він тут дуже такий серйозний. Я думала, він тут старший. Виявляється, тут написано, бо ще й надпис, що йому 20 років, Германія, із Сережиним батьком, бо дружили, на одному кутку жили. Написано тут, зараз вам читну, я просто тоді затерпла батьковим почерком на довгу пам'ять своєму хорошому другу Стьопі Альмужному від Іваненка, це моє, Василя Кузьмовича, під час перебування в Германії, 24.09.43 рік, а він з 23-го, 20 років. Свати вже там. Майбутні свати. Я просто затерпла, взяла його і мамочку, дівчинку, і ось тут ми написала, вже читну тепер цього, роздуми біля портрета, 20-літній батьку, погляд свильований твій, і залягли дві складки поміж чорнявих брів. Очі твої зажурені, куди не глянь чужина, з отчого краю юними вас сюди гнала війна. Винесуть все юні плечі, пройдеш мільйони доріг, щоб солов'їний вечір стати на очий поріг. Вийде сусідка дівчина брати з криниці воду, серце замре у відчаї, глянувши на її вроду. Погляд на ній зупиниться і поведе в майбуття, а у серцях прокинеться зав'язь мого життя. От така народилась книжечка. І я вдячна Богу за неї. Прилетіла ластівка. Слухайте, і я подумала, книжка би називалася «Прилетіла ластівка». От вона перед вами всіма, ця книжка. Якович працював дуже, він шукав от людей, це важко знайти людину, яка віддрукує на комп'ютері, зараз може якісь більші ще технології, оце ці ноти і все на світі, він працював, він відбирав, він мене питав, чи можна щось підкоректувати, і я віддавала все в їхні руки. Є люди, що держаться за своє цупко, а я знаю, що таланти Бог мені посилає, я в них вчуся все життя. Я вчилася в Ласюка, я вчилася в цих, я вчилася в Євгенії Михайлівні, царство і небесне, я навіть у Росі вчилася, бо то був самородок такий, що там багато чого треба було почерпнути. Вітаю тебе з цим 17-літнім ювілеєм. Що, у боїться? Тебе погляд жінки, що дозріла. Як вистояна на медах вино, з поезії прози світ створила. І не біда, що роздала тепло. Лишила світло те, що зігріває. Горить твій поетичний каганець. Твій кожен задум муза твоя знає. Ти прокладаєш кладку до сердець. Ще бурштинами сяють тобі зорі, торкаючись до списаних листків, де всю зболілу душу розпросториш на перехресті пройдених доріг. Нехай сіються зерна світами, лише якісні сходять ростки, нові пишуться вірші і романи із твоєї легкої руки. Карта вишивається і рушниками, і вишивається квітами, і вишивається просто кольорами. А я її вирішила вишити стрічками, щоб вона була в нас квітуча, отака красива. І дай Бог же, щоб ми дожили до цього часу, щоб ми її відбудували, відновили. Крим є. Крим, все є. Все. Тетяна Васильівна – це дійсно людина, яка заряджає своєю енергією. І мені пригадується та перша зустріч, де я вже говорив, з легкої руки Тетяни Васильівни, ми об'єдналися у мистецьку толоку, і от уже толочим цю землю і творчу ниву вже третю сідницю. Ну, у нас так випало, що ми рахуємо 7 свято, ще раз 7, друге свято, тепер третя сідниця почалась. Тобто вже близько 15 років існує творче об'єднання.
Тетяна Василівна, ну тут дійсно мені, як людині, яка з поетичним словом, так, все ж таки на ви, тут є ті, хто більш вільніші, важко десь красиво, так, образно описати. Все ж таки я більше до візуальних образів, чим до словесних. Але в цей день хотів би вам побажати саме головне – здоров'я. І здоров'я фізичного, здоров'я творчого, здоров'я душевного і духовного. Спасибо. Я вас хочу обняти. Ви сказали. Все. І вам презентувати невеличку таку роботу. Дерево життя є тим символом, яке в собі акумулює і пройдений шлях, і мрії на майбутнє, і те, що було підґрунтям і основою цього руху життєвого. Так що 100 літ без бід. Це наш Тарас. Він і пише, він і все. Він оформляв мої книги. Коли я задумала ту першу, Тарас Володимирович, ще не було пісень, ще, як ви ще не приступив до творчого тандему, то ми вже з Тарасом Володимировичем працювали. Він всю цю книжечку допомагав мені, що тут, що художньо оформив. Так само і ця книжечка. Художник з великої літери. І ця книжечка його талантом зроблена. І ось його витинанки, і кругом вони читаються. І ось коли я задумала, я вже взяла слово, щоб сказати за Тараса Володимировича, бо дуже вдячна долі. Я говорю своєю родиною, то вони вже всі знають, про кого я говорю і як. От. І ось коли прийшлося дитячу книжечку робити, що ніби мені не притаманне, хоча я страшенно діточок люблю, ну дитячі, є дитячі поети. А я, ну треба то напишу, але коли моя внучечка випускалася з садочка і вихователь сказав, це вже ви до нас не будете приходити, бо я приходила на свята, а яка ж пам'ять буде, боже, чому ж я не написала? Ну і це зробилося за одну ніч, ті віршики, і я уявила, що з своїми матеріальними доходами я можу зробити саму найменшу, яка може, ну учнівський зошит, да? О, і подумала так, три пори року, три там картиночки, все те, і все. І все це понесла свої думки до Тараса Володимировича, Тарас Володимирович, все це нам. Малював, спасибі, я покладу цю картиночку. О. І я телефоную ще в Черкаси, теж там є вже творчий друг, можна сказати, людина, яка займається цим, і кажу, а ну так скажіть, буде найменше сторіночок, буде найменше малюнків, буде найменше, от така книжечка, скільки це буде коштувати? На той момент зараз вже всі цінності ці міняються, він сказав таку суму, що я подумала, все, я з цим прощаюся, книжечки цієї не буде. Я йому так і сказала, ні, я зараз таке не зможу. Почекайте, він так, почекайте, зараз дуже хорошо, коли дітки самі замальовують. Ми робимо чорно-білу її, і вони малюють самі. І Тарас Володимирович все це переробив на чорно-білу. У мене під рукою є такі люди, що ми вирішуємо все це в одній минуточці, і книжечка вийшла. Дякую вам за все, що ми пройшли і будемо ще йти. Дякую, дуже дякую. Маленький в мене внучок, ось він тут, в якому я його щось почав називати «Совенятко». Такий він був головастенький, маленький. І сильно така рівнесенька спиночка, що наче як ото сова сидить, так якось. Наш Тимошечка маленький у напрузі всіх держить. Всім, хто є у нашій хатці, з ним завжди є що робить. Хтось колисочку гойдає, до крамниці хтось біжить. Хтось із себе дурня корчить, щоб Тимошку розсмішить. І ніхто не просачкує, від роботи не злиня. Всіх замітить і задіє ясноке совеня. Дорога Танюша, вітаю з ювілеєм. Настрій хай буде чудовий у тебе, веселий. 73 роки – це хороша дата. Будь завжди щаслива, бадьора, завзята. Пиши нові вірші, повправляйся в прозі. Не заморозять душу зимові хай морози. Бери тепло від сонця, від неба голубого, від усього рідного, від всього живого. Топчи ще раз днів року, що по вискні розквітне. І нехай нові роки в букеті життя квітнуть. Здоров'ячка міцного, легкої ходи жінки, яка шляхи долає, бере вершини стрімко. 70 – це роки. Нехай собі летять. Це ж усього 2 рази та по 35. Щасти тобі, подружко, в усьому й повсякчас. Прийми оце вітання від мене, від всіх нас. Дякую.
При центральній бібліотеці працює клуб спілкування. На засіданнях клубу відбуваються не тільки літературні зустрічі з поетами нашими земляками, а також відбуваються засідання, присвячені не тільки державним святам, а також релігійним святам. Членом клубу може стати будь-який житель нашого міста і також внутрішньо переміщені особи. Для того, щоб дізнатися, коли будуть засідання клубу, ви можете звернутися до центральної бібліотеки і вам бібліотекар розкаже, коли буде слідуюче засідання клубу. На сьогоднішньому засіданні клубу воно було присвячене ювілею нашої поетеси Тетяні Василівні Альмужній. Тетяна Василівна – це людина, яка любить свою батьківщину, яка любить своє село, яка любить людей. Вона всіх зараджує позитивом, від неї тільки хороший позитив. Вона кожен раз нас на засіданнях клубу читає свою поезію. І члени клубу завжди раді її слухати. Вона дійсно – це людина від Бога.